Мої вітання на Першому Подільському. Наша команда продовжує інформувати вас, любі глядачі, про найактуальніші теми та події не лише України, а й Хмельниччини, зокрема. Власне, сьогодні будемо говорити про створення 4 унікальних навчальних закладів, які вже в вересні відкриють свої двері для учнів. Це 4 ліцеї, спеціалізованих при системі МВС. Власне, сьогодні з нашою гостею студії проговоримо про особливості цих навчальних закладів та про тих, хто матиме право навчатися у них. Вітаю вас, пані Валентино. Вітаю вас. Розкажіть про мету створення цих закладів, з чого почалося, чия ініціатива та, власне, в чому їх особливість. Власне, 9 квітня 2024 року за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України було прийнято постанову Кабінету міністрів України про затвердження положення про ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання. І які вже цього навчального року розпочнуть свою роботу. Мета створення цих ліцеїв була в першу чергу надати якісну повну загальну середню освіту дітям наших захисників, тобто дітям працівників системи Міністерства внутрішніх справ України, а також військовослужбовців Збройних сил України і інших силових структур. Тобто, фактично, якщо в сім'ї є працівник або ж вже будемо казати правоохоронець, то його діти мають право отримати навчатися в цьому ліцеї. Можливо, які розкажете трошки детальніше про ті пільгові категорії, які безпосередньо отримають це право? Так, до ліцеїв системи МВС можуть вступити діти по 5 квотах, так би мовити, по 5 перевагах. Це саме перше, діти тих захисників, які, на жаль, загинули або потрапили до полону, чи визнані офіційно безвісти зниклими під час відсічі збройної агресії РФ проти України. Друга категорія – це діти захисників, які отримали поранення та стали інвалідами під час здійснення таких заходів. Третя – захисників, які безпосередньо зараз здійснюють заходи з відсічі агресії. А четверта категорія – тих працівників, які здійснювали, мають статус учасника бойових дій. І вже п'ята категорія – просто військовослужбовців або працівників системи органів Міністерства внутрішніх справ України. Тобто ті, які, можливо, тільки влаштувалися на службу або тільки призвалися і ще не отримали певного статусу. Якщо говорити про міста, якби це 4 населених пункти, де будуть ці безпосередньо ліцеї сформовані? Вони вже сформовані, адже з вересня місяця вже учні будуть сидіти там за шкільними партами. Власне, які міста, і якщо учень з іншого міста, чи створені там відповідні умови? Так, наразі у нас діятимуть на території України 4 ліцеї. Це в місті Вінниця, місто Івано-Франківськ, місто Київ та місто Дніпро. Діти з інших областей, і не тільки з інших, усі діти, які будуть зараховані до ліцею, будуть проживати на території навчального закладу, яка буде цілодобово охоронятися, а також буде здійснюватися відеоспостереження. Вони будуть проживати в окремих кімнатах по не більше 4 людей, 3-4 людини в одній кімнаті буде. У них буде 5-разове харчування, 3 рази буде основний прийом їжі, а і також 2 перекуси відповідно до всіх стандартів. Тобто діти будуть повноцінно раціон харчування повноцінний буде для їх розвитку. Також будуть діти отримувати форменний одяг, спортивний одяг також будуть отримувати, нижня білизна, це все буде забезпечуватися безкоштовно. Тобто максимально зроблені комфортні умови для того, аби батьки не хвилювалися за своїх дітей. Так. Ну і, власне, хотілося б більше поговорити про освітній процес. Чим ці ліцеї будуть відрізнятися від загальноосвітніх ліцеїв, до яких ми вже всі звикли? Тобто, можливо, будуть там якісь унікальні предмети або ж поглиблене вивчення? Можна сказати, що
більш спеціалізований курс буде по предметах правознавства, фізичної культури, будуть додаткові створені секції і більше буде занять по лінії основ національної безпеки, первинна підготовка рятувальника або основи прикордонної служби. Тобто таких предметів в інших ліцеях не викладається. Якщо говорити про, будемо казати, привілеї, такі собі бонуси при вступі вже до вищого навчального закладу, якщо ж дитина обирає шлях все-таки правоохоронця, рятувальника, чи буде мати якісь бонуси? Якщо не говорити там про те, що це вже і так дитина, фактично людина, яка має статус учасника бойових дій, то чи дасть ось цей ліцей додаткові якісь привілеї? На даний час це питання на узгодженні знаходиться, і, можливо, в подальшому будуть переваги, і ті діти, які закінчать ліцеї системи МВС, будуть проходити за окремим конкурсним відбором. Але я впевнена, що навіть по закінченню цих навчальних закладів діти отримають якісну освіту і ті навички і уміння, які точно дозволять їм успішно пройти конкурсний відбір у будь-якому закладі вищої освіти. Тому що після закінчення цих ліцеїв діти не зобов'язані пов'язувати своє життя подальше з правоохоронними органами чи зі службою у Збройних силах України. Вони можуть вибрати будь-який навчальний заклад і будь-яку спеціальність. Чи можна сказати, що такого типу заклади, от ліцей з поглибленням безпековим напрямком, чи він більше дисциплінує там, ну, до прикладу, або ж навчає там жити без батьків? Адже це випускники, фактично це 9, 10, 11 клас, це та категорія дітей, які вже впевнено йдуть до своєї професії. Так, діти, які закінчили 9 клас, здобувають повну загальну середню освіту, і звичайно, у ліцеях будуть виховуватися дисциплінованість, як і в молоді патріотизм, для того, щоб в подальшому наші громадяни були свідомі і поважали наше законодавство. Будуть, звичайно, і чергування, але нічних не буде, будуть тільки денні чергування. Звичайно ж, повинні відповідати за певний напрямок якоїсь роботи для того, щоб виховати дисциплінованість. Якщо говорити, власне, про безпеку, в сьогоднішніх умовах, якби досить багато навчальних закладів облаштували або ще облаштовують в процесі облаштування так званих укриттів для того, аби під час сигналу повітряної тривоги учнівський склад був в безпеці, то чи передбачені такі укриття у цих ліцеях? Звичайно, передбачені відповідно до діючих стандартів у всіх ліцеях є укриття і навчальний процес перериватися не буде. Діти будуть продовжувати у відповідних місцях всі ті предмети будуть вивчати, які і потрібно, без перерви. Ну і, власне, на яку кількість учнів розраховуєте на початок навчального року? Можливо, вже є якісь перспективи там, або ж є якась конкурсна програма, там не більше там 300 учнів, наприклад. Якщо ми говоримо саме про цих 4 навчальних заклади. В кожному ліцеї по-різному. В Івано-Франківську 150 навчальних місць, Київ і Дніпро по 100 і Вінниця 75. Дітям необхідно звернутися, звичайно, до працівників кадрового підрозділу для того, щоб сформувати особову справу, направити її у ліцей і почати проходити конкурсний відбір. І конкурсний відбір буде складатися з іспитів на знання української мови та української літератури. Історії України, мови та історії України. Ну, зазвичай українська мова і література йдуть поряд, тому так можна і сплутати. Власне, чи плануються додаткові ліцеї, там, можливо, там на цей рік це лише 4, якби це як тестовий варіант. Чи є в планах збільшувати кількість таких навчальних закладів, можливо, і серед них буде Хмельницька область? Ну,
якщо надалі буде багато бажаючих чи дітей, які захотять навчатися, тому можливо і буде і в Хмельницькому. Але наразі поки що в проєктах немає такого. Якщо говорити про спілкування, можливо, з учнями чи з батьками, чи є вже ті родини, які цікавляться цими ліцеями, цим напрямком, і, можливо, навіть вже подали свої заявки, якщо ми говоримо у розрізі Хмельницької області? Є, так і так. Вже оформлюють особові справи та проходять медичні документи збирають, можна так сказати. Ну, тобто стан здоров'я учня в цьому також має досить не останнє значення, наскільки так, я розумію. Стан здоров'я та фізична підготовка, звичайно, потрібно. Кого більше, хлопців чи дівчат? У нас порівно, як зазвичай, у нас 50 на 50 і дівчат, і хлопців. І одинаково хочуть отримувати якісну освіту і вже от з таким напрямком військово-фізичним, саме і правовим напрямком. Ну і, власне, куди звертатися батькам з Хмельницької області? Можливо, є телефон, за яким можна дізнатися усі подробиці, або ж куди підійти для того, аби подати всі відповідні документи і проаналізувати можливість стати учнем спеціалізованого, будемо казати, особливого ліцею. Адже в історії України це вперше, коли такі ліцеї сформуються. Національна поліція здійснює відбір працівників Національної поліції та військовослужбовців Збройних сил України, їх дітей. Тому звертатися можна до сектору організації відбору Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. За телефонами можу продиктувати 067-381-4908. Надамо консультацію, допомогу також в оформленні документів і роз'яснимо, що потрібно донести особисто в навчальний заклад, тобто до сектору відбору, або, звичайно ж, на сайті Міністерства внутрішніх справ України також є все роз'яснення і, можливо, і по QR-кодах считати інформацію, одразу перейти для заповнення заявки. І ну, різні моменти, як кому зручніше. Хто фізично може прибути, хто зателефонувати, а хто на сайт звернутися. Щиро дякую вам за розмову, за інформацію, за те, що доносите можливості для батьків поки що і даєте шанс учням обирати свій фах, обирати напрямок і змінювати своє життя. Адже це якраз той вік, коли треба спробувати декілька варіантів для того, аби визначитись, чого чекати далі. Дякую вам за розмову і обов'язково чекаємо вас у нашій студії. Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися про 4 особливих освітніх заклади при системі Міністерства внутрішніх справ, які вже цьогоріч на початку навчального року відкриють свої двері для нових учнів, для тих, хто бажає спробувати себе в особливій сфері, бажає спробувати себе у фізичній підготовці, у військовій підготовці і безпосередньо у безпековій підготовці. І, можливо, саме вони стануть надалі тими правоохоронцями, яких так чекає Україна, яких чекає Україна мирна, Україна безпечна і Україна без війни. Адже саме нашим дітям продовжувати наш шлях, відбудовувати Україну, розбудовувати її і робити її кращою. Дякую, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі в ефірі.